Слава Україні, ютуб-канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калнеш, думки в голос, і традиційно більшість з них буде присвячена міжнародній політиці. Тому, що, нагадую, як військовослужбовець Збройних сил України я не маю права коментувати внутрішню політику і безпосередньо ті події, які відбуваються, повірте, я їх відслідковую і. У мене, звичайно, є своя думка стосовно головної, як на мене, внутрішньої політичної події в Україні, а саме ось ця інформація стосовно відставки або невідставки головнокомандувача збройних сил України генерала Валерія Залужного, а але, повторюсь, я не можу просто за статусом цю ситуацію коментувати. Можливо, потім колись небудь. Тому зовнішня політика, звичайно, що останні пару років зовнішня політика, так чи інакше, вона пов'язана з війною Росії проти України, і одне з головних завдань, яке ми ставимо, бажаємо висуваємо нашим західним партнерам, це Продовження е, підтримки з військовою, з військовою безпекою і безпосередньо зброєю. Е, пам'ятаємо всі ці ситуації з конгресом Сполучених Штатів. А я здається, кожен тиждень, починаючи з січня, казав, що ось буде, ось буде. Ось на наступному тижні буде ще на наступному тижні, і я не буду з, з, себе. Зраджувати на наступному тижні, має розглянути питання про виділення коштів на безпекове питання, але, але, судячи з усього, не для України, <кій> справа в тому, що буквально за декілька годин до того, як я почав записувати це відео, прийшла інформація, що в американському конгресі є думка на наступному тижні розглянути питання тільки виділення коштів. На безпекові питання для Ізраїля, в тому варіанті, який подавав президент Байден в жовтні минулого року на Ізраїль, планувалось виділити здається 14,5 мільярдів доларів. В новому варіанті не президента Байдена. Пропонується виділити майже 18, ну там 17,6 мільярдів доларів. Справа цікава, можна побачити вже розбивку, що саме американці пропонують виділити. На що ну, наприклад, 4 мільярди доларів. Ці кошти підуть тільки на те, аби поповнити ракетні запаси систему ППО і систем ПРО Ізраїльський це Залізний купол і пращі Давида. Uh, окрім того, uh, мільярд двісті 200 має піти на закупівлю МІН і далекобійних uh, ракет, uh, 9 мільярдів на постачання безпосередньо. Зброї і поповнення запасів оборонних запасів і три з половиною, три з половиною мільярди. Ну тут також цікавий момент ці кошти, і здається, тому і є пояснення, чому збільшилось фінансування на. 3,5 мільярди. Це мають піти гроші на підтримку дій американських військ, які е, знаходяться поблизу зони бойових дій на посилення безпеки посольств, на евакуацію громадян американських, які знаходяться в цьому регіоні. І тому, здається, ось це вони додали. І вийшла така сума: 17,6 мільярдів. До того як стало відомо про це про з чого складається цей пакет, вишив. Вийшов до своїх однопартій, однопартійців спікер конгресу США Майк Джонсон. Нагадаю, у республіканців зараз більшість в конгресі, і він заявив, що ось на наступному тижні конгрес буде голосувати розділені питання. І а, нічого не буде заважати розглянути це питання, а саме виділення коштів Ізраїлю для боротьби з Хамасом жодні якісь нюанси не будуть заважати ані безпекова ситуація на південному кордоні з Мексикою, ані фінансування України. А, ну як сказати? А... Ми прифігіли. Ну, поки що ми це ще не коментували, тому що кажу, це з'явилось буквально за там пару годин до запису. А, прифігіли американці, білий дім, який сказав: чуваки дивіться, ми декілька місяців були перемовини. Ми а, говорили про те, що ми готові для компромісів. Ви висували. Ті компроміси, які на яких ви наполягали мається на увазі республіканці, ми нібито домовились, і зараз виходить спікер спікер конгресу і говорить: ні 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 ми зараз розглянемо тільки ізраїльську ініціативу, і взагалі. Сказав Джонсон, Конгрес бере на себе всі ці ініціативи по виділенню коштів і, взагалі, по розгляду зовнішньополітичних питань, тому що в Сенаті ніхто ні до чого домовитись не може. Білий дім не може, і там була така крута, крута фраза, що треба поспішати з наданням коштів Ізраїлю. Поспіх потрібен і для швидкого це я цитую для швидкого надання допомоги Ізраїлю в його боротьбі з Хамас, а часу на розгляд пакету, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю з положеннями безпеки на кордоні США і Мексики, немає. Часу немає. Курва в жовтні зайшов цей пакет, а зараз у спікера немає часу. Вони рядили скільки? Чотири місяці, а тепер в нього немає часу. А чим ти займався до того? Зрозуміло, що Джонсон, і це було зрозуміло, коли його е обирали. Він, фігура, фігура не самостійна, в нього були такі пара параксізмів, е продемонструвати власну. Якусь а, самостійність, але вони дуже швидко закінчились, і, судячи з усього, вони закінчились після того, як а, почались кокуси та праймерис, на яких Трамп почав демонструвати свою силу. <кхух> Там була історія на минулому, здається, тижні, коли. Лідер е Республіканців в Сенаті сказав, що дуже сильно впливає на партійні рішення в Сенаті і Конгресі, Дональд Трамп так він не має формального відношення до е депутатів, скажімо так, до сенаторів, до конгресменів, але він дуже сильно впливає і на нього починають орієнтуватися. Бо якщо там раніше літом е була невелика купка Цих навіжених 12 штук конгресменів, які орієнтувалися на Трампа, які безпосередньо грали на те, аби знімати спікерів, які висловлюють якусь, якесь бажання співпраці з демократами, то зараз, коли почались ось ці праймериси і кокуси, які демонструють наскільки потужний Трамп, наскільки в нього великі шанси, і фактично немає альтернативи. Внутрішньополітичною, внутрішньопартійною його кандидатурі, і зупинити його може не вибір американців, а тільки судова система Сполучених Штатів, яка можливо розгляне питання по подіям 6 січня і заборонить Трампу приймати участь. От тоді буде все по-іншому. А зараз, зараз, той самий спікер. Конгресу Майк Джонсон він дуже сильно орієнтується на того ж самого Трампа. А Трамп о, виступає проти надання фінансової допомоги Україні. Трамп виступає проти о, боротьби України проти Росії. Трамп називав і дуже радів діям о, Путіна. Трамп пропонував популістичні якісь плани зупинити війну за 24 години, при цьому не розкривши їх, і все це приводить до одного висновку. Дії конгресменів Сполучених Штатів від республіканської партії в даному випадку керуються і ведуться. Геть не внутрішньо американськими інтересами, їм пофігу на їх пропозиції і на пропозиції, які висуваються по південному кордону. Так, раніше виглядало саме так, що вони рубляться за більш агресивну політику, більш сильну політику по відношенню до південного кордону. Зараз це виглядає наступним чином. Треба максимально підісрати зовнішню політику Байдена, пофігу, що від цього буде страждати та сама Україна, пофігу, що від цього буде а, вигравати та сама Росія, тому що і це офіційні повідомлення, які були стосовно постачання боєприпасів, воно зменшилось, я кажу, м'яко, зменшилось в порівнянні з минулими місяцями. Просто західні збройові компанії не відгружають. Ми надають ту кількість зброї, тому що вони не отримують за це фінансування. Благодійність в даному випадку можлива, можлива, але про це треба розмовляти вже на якомусь іншому дипломатичному рівні, і тому все це призвело зокрема до того, що почав, судячи з усього, нервувати сам Байден. Політика. Ось дивимось на цей слайд. Зараз він. Ось. Що направду на правду, каже Байден про. Трампа за зачиненими дверима. Це 2 лютого, здається, з'явився цей допис в, на сайті Політика. Цитую, я навіть уведіть, будь ласка, дітей від наших екранів. Тож, за словами трьох очевидців, президент описав Трампа в бесіді зі старими друзями і найближчими помічниками як хворого уйобка. Які насоложуються чужим нещастям, за словами одного з людей, який розмовляв з президентом, Байден нещодавно сказав про Трампа про Трампа, який же цей хлопець мудак. А, Ну, звичайно, президент може собі дозволити. Направду скажемо, що американці відреагували. Я маю на увазі республіканці відреагували на цю новину, вони сказали, що їм дуже прикро. А, що Байден таке говорить, і, взагалі, Байден а, поганий теж хлопець, і вся його неповага а, вона відображається в тій політиці, яку він проводить, не рахуючись з інтересами американців. Ну, так вони сказали. А, ну, в Білому домі це не прокоментували а, цю заяву, але ну як вам сказати, а, емоційно. Ну, важко не погодитись. Важко не погодитись. І в цій ситуації, коли підвисають гроші, які знову і знову я буду повторювати, перш за все йдуть в американську економіку. Ми отримуємо вже кінцевий продукт: снаряди, ракети, пістолети, автомати, хамери, все, все, все що нам потрібно. На перше місце виходять європейці. Так, ми чули на цьому тижні. Рішення про те, що Європейський Союз надасть нам до 27-го року 50 мільярдів доларів, які підуть, і тут важливо також о, зрозуміти: вони підуть на гуманітарну складову, вони підуть в економіку, вони не підуть на війну. Ці 50 мільярдів це дуже важлива о, цифра. Вмовили я б навіть сказав, зламали Орбана. Орбан після цього рішення Європейської ради почав, звісно, демонструвати таку зухвалість, що нібито це його рішення. Ніхто його через коліни не ламав, ніхто його, ніхто йому не ставив. Палки в колеса, і взагалі він такий самостійний і самодостатній лідер. Але е, слід зауважити, що судячи з усього ні, тому що йому було ну, по-перше, доведено, що і без нього, без його рішення ті 50 мільярдів євро вони все одно опиняться в Україні, і це можна провести е, іншим рішенням, окрім як е, голосування стовідсоткового. Е, По-друге, йому. Судячи з усього, поставили в залежність його рішення від а, подальшого фінансування м -м, Угорщини, так в рамках Європейського Союзу, але все гучніше і гучніше говоряться лунають ну, такі думки стосовно того, що Орбан та Угорщина це найбільша проблема зараз не тільки Європейського Союзу, а й НАТО і. А, Ну, нібито так виглядало, що коли ми говоримо про гроші, то європейці дають їх на економіку, американці дають їх на, на зброю, на, на війну, і е, зараз ситуація змінюється. Європейці також побоюються приходу Трампа, і це побоювання воно перш за все пов'язано саме з. Оборонною політикою Трамп о, і під час о, цієї передвиборчої кампанії, і, якщо пам'ятаєте, під час о, своєї каденції він дуже негативно висловлювався стосовно своїх партнерів по НАТО, США тягне в масі свої тягар фінансовий, збройовий о, в о, альянсі і о, Трамп казав, що чуваки. Ну, і тут, до речі, він був правий. Дивіться, ну, є показник, який ми маємо всі виконувати для фінансування нашої загальної безпеки 2% ВВП. Деякі країни не виконували це. А Трамп ображався. Трамп казав: ну, якого біса я маю тягнути весь тягар захисту Європейського Союзу, якщо ви самі не платите кошти, ви самі не переобладнаєте там свою армію. Не вкладаєте ті самі 2% ВВП. Тут немає чим крити, він дійсно був правий. Що змінилось з того моменту? Ну, судячи з усього, змінилось. Але не завдяки Трампу, а завдяки Путіну. Європейці зрозуміли. Що треба так, до того я ще повернусь. І Зараз, судячи з усього, ситуація з фінансуванням починає мінятися, тому що в рамках Європейського фонду миру намагаються і планують створити фонд військової підтримки для України. Затвердити його можуть найближчими днями, можливо, навіть на наступному тижні. про це заявив високий представник Європейського Союзу Жозе Барель. Була зустріч неформальна зустріч міністрів закордонних справ єс після цього. Була прес-конференція, і ось там він це сказав про це. Його ми поговорили про ситуацію на полі бою, ситуацію з військовим постачаннями також обговорили створення фонду допомоги для України. Я сподіваюся, він буде погоджений протягом наступних. Днів, за його словами, перемога України має вирішальне значення не лише для України, але й для стабільності миру в Європі. Наша позиція залишається непохитною. Україна потребує більшої підтримки, потребує швидкої а підтримки. Підтримка має прийти зараз. Зараз. І тут така ситуація, чому я сказав, що завдяки путіну сприйняття безпеки міняється. Ну це зрозуміло, це вибачте вже тріуізм. А Говорити про те, що більше для збільшення безпеки в країнах Європейського Союзу більше ніж Путін не зробив ніхто, тому що Путін їх злякав. А ситуація, м'яко кажучи, не дуже добра в країнах Європейського Союзу. І ось чому. І я зауважу, це, це, це важливий акцент. Пам'ятаєте, на широкомасштабного вторгнення о, багато на їх і зараз називають опозиційні телеканали, говорили про те, що буде війна, що ворог концентрується, буде наступ, а треба щось робити, треба говорити. На один з, здається, в минулому чи в позаминулому епізоді я згадував про Уіліма Бьорнса який в великому тексті Foreign Affairs розповів про те, як вже в листопаді 21-го року Україна була попереджена, літав він до Патрушева, Розповідав росіянам про те, що їх чекає, якщо вони нападуть на Україну? І тоді було пояснення, ми нічого не збирались казати, казала влада. Аби не налякати е, українців, аби вони не панікували все таке інше. Я до чого веду? Зараз в західних країнах е, розгортається в прямому сенсі дискусія. Лідери західних країн не сцикують казати своїм е, громадянам правду, вона неприємна, але вона правда. Це і є міць демократії, коли уряди довіряють своїм виборцям. Коли уряди не перебирають на себе а, монополію на емоції, монополію на рішення, монополію на думки. Вони надають інформацію, вони відповідають за свої дії. А що зараз відбувається? Ну, беремо Велику Британію, наприклад наших партнерів, наших великих друзів, і що ми бачимо? А бачимо ми ось що: це британський телеграф. Що вони пишуть: Збройні сили Великої Британії, не готові до війни з Росією. Йдеться в підсумковому розслідуванні парламентарів. Мається на увазі нижня палата парламента, палата общин, палата громад. Річний огляд комітету з питань оборонної палати громад дійшов висновків, що уряд ніколи не досягне бойової чи стратегічної готовності без негайних реформ, спрямованих на подолання кризи вербування та різке збільшення британських запасів зброї та боєприпасів. У різкій доповіді депутати заявили, що збройним силам потрібно більше фінансування для того, аби брати участь в операціях, одночасно розвиваючи бойову готовність. Це так вирішили британські парламентарі, що Брити зараз не готові до війни з Росією. І в телеграм-каналі Чорна лампа так я наводив цю статистику, згідно якої в них дійсно зараз великі проблеми безпосередньо з призовом. Що а, британці не йдуть в армію, і що вони а, намагаються якимось чином а, збільшити кількість а, тих, хто готовий а, воювати в разі чого, так? А, тому що ну, по-іншому немає а, рішення, хоча направду воно є, і в тому ж самому телеграм-каналі. Чорна лампа, я писав про те, що е, велика кількість людей в нинішніх умовах війни вона не є визначальною. Якщо ми починаємо, ми всі, так, ми починаємо реалізовувати новий тип війни, про який, зокрема, на цьому ж тижні я писав про це окремий епізод, написав для CNN е, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. А саме, використання технологій, е, дрони замінять піхоту. При всій повазі к піхоті, хлопці, ви найкращі Для того аби зменшити кількість наших втрат, які непоправні, тому що це люди. Дрони можна докупити людей не можна. Дрони можна починити. Людей не можна. Я маю на увазі, якщо вбили. Тому саме технологічний характер війни. Використання технологій, використання БПЛА, використання дронів е, різних е, модифікацій, використання турелей, так і все таке інше, воно е, призведе до того, що велика кількість можливо, і не потрібна, якщо ми відійдемо від сценарію е, війни Першої чи Другої світової. А, інша ситуація, наприклад, а, точніше. Така сама ситуація, вибачте, майже така сама ситуація в Німеччині. Ну, дивимось: це Гардіан, а воно це видання переповідає виступ Бориса Пісторіуса, міністра, кордон, міністра оборони Німеччини. Цитуємо: міністр оборони Німеччини закликав до серйозних національних дебатів щодо майбутнього. Армії країни, стверджуючи, що в її нинішньому стані вона не придатна для вирішення низки викликів європейської безпекової політики. Борис Пісторіус, який часто закликав Німеччину бути готовою до війни, попереджав, що Володимир Путін може напасти протягом восьми років, впевнений, що Україна повинна бути готова протистояти російському президенту, виступаючи перед новобранцями в німецькій військовій академії в Гамбурзі і діючи і даючи зрозуміти, що він також. Звертається до суспільства загалом, пісторію сказав: ми серйозно готові захищати цю країну, і хто це ми цю дискусію потрібно провести, і е, це знову я повертаюсь до е, демократії. Дискусію треба провести так. Я розумію, що можливо знайдуться ті, хто скаже. Ну Дивіться чувак, а, направду у них на кордоні зараз не стоїть 160-180 тисяч військових, і тому вони можуть собі дозволити говорити про це доволі спокійно. А, ті самі британці, естонці, латиші, німці вони говорять: у нас є три роки. Різні дані, різні розвідки, але вони сходяться в тому, що. Три п'ять років у них є, в разі, якщо Путін зараз зупиняється, або перемагає Україну хер, або е конфлікт, війна переходив в якусь е заморожену стадію. І е після того Путін знову накопичує сили і ось. На це, там до наступної війни, є там 3-5 років. І так, і саме тому вони можуть проводити дискусію. Вибачте, але ніхто не забороняв проводити дискусію нам. 19-му в му навіть 21-му роках. 18-му так, і за президентство Порошенка Слухайте. Дійсно. Тут немає ніяких в мене там якихось політичних подобань, я не збираюся зараз порівнювати президентів. Так нам треба було, маючи під боком а, цього навіженого, ну, ми мали знати, і ми знали, що саме цікаве. І наші розвідки доповідали. І гур а, наш а, Славетний, він же демонстрував. він Це він зараз. На публічному фронті, так він зараз публічно демонструє, він зараз публічно не приховує а, ту інформацію, яку отримує. Ну, звичайно, не всю. Але він і раніше це робив, просто його не було на публіці, але дані надходили. Я пам'ятаю: я багато писав про ГУР, я багато писав про СВР там, за терті роки. І вся ця інформація була, і у нас були плани на вторгнення Росії в Україну, і тузлу ніхто ж не відміняв, і всі пам'ятають. І ніщо нам не заважало реформувати армію, нічого нам не заважало виконувати ті самі натівські стандарти і готувати армію під натівські стандарти. Тому це довод, можливо, він такий тимчасовий, але тим не менше, що роблять зараз німці, коли вони говорять, що нам треба провести дискусію. Ну, наприклад, по-перше, вони встановили плани поповнення своєї армії. Зараз в них, здається, 200... Ні. 180 тисяч. 180 тисяч військових до. 31-го року вони збираються підняти її до 203 тисяч. Ну, можливо, хоча не знаю, вони готові йти на такий момент, як, наприклад, в американській армії. Так? Якщо ти, ну, по-перше, вони готові залучати до служби в армії мешканців без німецького громадянства в обмін на паспорт, в обмін на німецьке громадянство. Важливий такий досвід. По-друге, гроші, як тільки почало широкомасштабне. Вторгнення Олаф Шольц. Якби ми до нього не ставились, він оголосив те, що німецькою. Я зараз вибачаюсь перед тими, хто краще знає німецьку. Цайтн Венде. Здається, так так Цайтвенд, можливо, так. Переломний момент, переломний момент, і вони зрозуміли, що їм треба. Перебудовувати свою власну армію, і тоді Шольц продавив виділення 100 мільярдів е, євро на 4 роки, здається, на фінансування, на переобладнання, на залучення нових е, військових е, нових кадрів, нового персоналу до німецької армії, так і вони в цьому напрямку зараз е, рухаються. Зараз рухаються. Ну, якось так ось. Тому о, думки сьогодні вони не дуже, ну, не можна сказати, оптимістичні. Так, дуже дико бісить ця ситуація, ця зверхність республіканців в конгресі. Так, ось це намагання грати в. Шахи людськими долями, розуміючи, що е, ви боретесь за свої політичні якісь рішення, ви боретесь за, за владу в той самий час, розуміючи, е, як це позначається безпосередньо на полі бою. Е, розуміючи, що ну, це ж також, вибачте, дискримінація при всій повазі і я підтримую наших. Братів ізраїльтян, які зараз протистоять ворогу в своїй війні. Але ось американські конгресмени чомусь вирішують, що та війна важливіша, і підтримка тої війни важливіша, ніж підтримка нашої боротьби. І це також це не про ізраїльтян, звичайно. а Це про республіканців. Я я ж людина ніяка щонайдестю, посадою, так, тому я можу собі дозволити. Так, повторюсь: є деякі обмеження, які на мене накладає статус військовослужбовця, але я ж ці межі не переходжу. Так, але це дуже неприємно відчувати, що. Американці зробили нас заручниками а, своїх внутрішніх політичних ігор. Добра новина. Що а, європейці, і, до речі, там там також цікавий момент, був на цьому тижні. А, європейці а, стають більш зацікавлені в нашій перемозі. Вони й до того були зацікавлені, але на фоні падіння. Цікавості, скажімо так, з боку республіканців, в Конгресі, приходять європейці, і вони це якось ці терези, так. Коли з'явилось рішення Євросоюзу виділити Україні 50 мільярдів, вийшли американці з Білого Дому і сказали: ні, ну звісно, ЄС молодці, але ми залишаємось найбільшими, все ж таки, країною, яка підтримує а, Україну. Дуже добре. Дуже добре. Давайте всі разом не будемо про це забувати. Давайте не будемо а, міняти цю ситуацію. Це те, що стосується безпосередньої фінансової допомоги армії а, Європейського Союзу, судячи з усього. А, вже перебудовуються. Мізки перебудовуються. Звичайно, люди не хочуть війни. Це зрозуміло. Українцям це зрозуміло більш, ніж кому. Ну, ізраїльтянам, можливо, ще зрозуміло. А, тому що тільки стикнувшись з війною, ти розумієш, наскільки це брудна, страшна справа. Ті, хто сидять за нами. За нашими спинами вони можуть собі дозволити, як в тому соціологічному опитуванні, яке було, здається, на минулому тижні я не підготував, тому загальних цифр не буду наводити. Але більшість в країнах ЄС схиляється до того, що вони не готові воювати, що вони не готові йти на захист своєї батьківщини, тому що вони зараз не відчувають, і ми не зможемо їх переконати. І в тому, щоб вони думали, як ми, відчували, як ми, рахували, як ми. Цього не буде до тих пір, доки вони на собі не відчують а, всі жахи війни. Звичайно, я не збираюся їм бажати цього, звичайно, ні. Але в даному випадку мають працювати політики: політики, які приїжджають до України, які ходять по бучі, які. А, можливо, десь хтось виїжджає на а, більш близькі позиції до фронту. Вони мають зрозуміти, що відбувається в Україні. І здається, це розуміння вже прийшло. А, воно є. А тепер його треба вибачте на слові монетизувати. Всі вже зрозуміли наміри Путіна. Вже все зрозуміло. Нема чого доводити, нема чого підтверджувати все зрозуміло. Тепер час діяти. Дякую. До наступних зустрічей. Так у нас викладається, що ми спілкуємось з вами так, вторник четвер вівторок-четвер, е, неділя. Я буду притримуватись цього графіку, а ви підписуйтесь на канал. Ставте лайки, ставте нагадування, і десь так ми з вами на тижні будемо зустрічатися. Дякую, що дивитесь. Тримайтеся. Переможемо.